Зачекай. Хвилина твоєї уваги. Ворог полює на нас, не жаліючи засобів та сил. Ми технологічний, сучасний підрозділ, який забезпечує зв'язок на всіх рівнях на території нашої Харківщини. В результаті техніка страждає та потребує постійного ремонту. Майстерня «Автолокер» – це рішення, яке критично важливе для нас. Це рішення, яке рятує життя. Долучайтесь до НАТО та розкажіть про збір друзям. Доля ремонту нашої техніки в ваших руках. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!